Працювати руками нікому. В Україні забагато спеціалістів з вищою освітою та обмаль працівників з робітничою спеціальністю. Більше 80% робітних мають вищу освіту. Натомість ринок праці по всій Україні просить токарів, слюсарів, водіїв, пекарів. Та йти на такі роботи українці не хочуть. Робітничі професії, мовляв, непрестижні. До того ж, рівень оплати мізерний. Назву вам показові дані з бази вакансій. Мінімальна зарплата минулий рік – це 3200. В наших всіх вакансіях майже 64 тисячі їх перевернулося через наш реєстр. Хто проживе на 3200, якщо працювати повний робочий день? У приватних компаніях для технічних робітників пропонують зарплати у кілька разів вищі. Але необхідної кількості кадрів в Україні просто немає. Одразу після школи 80% абітурієнтів поспішають до вузів. Аби хоч якось заохотити молодь навчатись у профтехучилищах, служба зайнятості проводить зі школярами бесіди та екскурсії на різні підприємства. Бідкаються на нестачу виробничих кадрів і бізнесмени. Допомогти пообіцяли у Кабміні. Сьогодні бізнес говорить про те, що у нас є потреба в кваліфікованих робітничих кадрах. Ми будемо фінансувати і допомагати на місцях, фінансувати якісну підготовку таких кадрів і модернізацію такої мережі. За 2017-й тільки у Києві більше 3000 безробітних пройшли навчання за державний кошт та отримали роботу. Включаючи і вищу освіту, і кваліфікацію, да, яку отримали не тільки в закладах середньої професійної технічної освіти, а і в вузах наших, здебільшого державних, але й приватних. Ті, які дають цікаві спеціальності. За даними Держстату, середня заробітна плата по Україні – майже 9 тисяч гривень, а у Києві – більше 14. Утім, Державна служба зайнятості подає інші цифри. За даними відомства, середня зарплата в столиці – 6 тисяч гривень. Найбільше отримують у галузях держуправління та оборони – понад 23 тисячі гривень. А найменше – медсестри, вихователі, оператори котелень – до 4 тисяч.